Для того, щоб мати змогу отримати електронний рецепт на доступні ліки, потрібно обрати свого лікаря та подати декларацію. На Закарпатті майже 73% укладених декларацій з лікарями від кількості населення області. Станом на середину вересня жителі Закарпаття уклали 914 тисяч 484 таких декларацій. Національній службі здоров'я України, яка з квітня цього року адмініструє програму «Доступні ліки», кажуть, намагаються максимально спростити процес отримання медикаментів. Пацієнт може передати цю смс-ку своєму родичу чи соціальному працівнику. Це є зручним для людей з обмеженими можливостями або для літніх людей, які проживають у сільській місцевості. Більше 1 150 000 пацієнтів користуються програмою «Доступні ліки». Отримати медикаменти за програмою «Доступні ліки» можна в аптеках, що мають відповідну наліпку на дверях. Таких аптек є понад 7200 по всій Україні. Повний перелік можна знайти на сайті Національної служби здоров'я або безкоштовно зателефонувавши до контакт-центру за номером 1677. Є ще одне нововведення – отримати рецепт можна і без візиту до лікаря. Пацієнт звертається в будь-яку аптеку, яка уклала договір з Національною службою здоров'я України. Незалежно від того, де був виписаний такий рецепт, чи де ж проживає пацієнт. Пацієнтів, які самостійно користуються мобільним телефоном при отриманні рецепту в аптеці, стало набагато більше. Якщо вони є, такі пацієнти приходять і не можуть скористатись мобільним телефоном, завжди ми йдемо на зустріч, роздруковуємо. Найчастіше програмою «Доступні ліки» користуються люди похилого віку. З усіх виписаних електронних рецептів майже 64%. А це понад 3 мільйони по всій Україні припадає на людей віком 65 років і більше. Більшість рецептів видається пацієнтам, які страждають на серцево-судинні хвороби. Що стосується пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями, то зазвичай такі пацієнти приймають декілька препаратів. І якщо порахувати загальну вартість такого лікування, то саме програма «Доступні ліки» дає можливість зекономити пацієнтам значну частину коштів. Що стосується пацієнтів з цукровим діабетом, зазвичай вони приймають також один або два препарати щоденно, рано та ввечері, і цього є достатньо. У списку доступних ліків, які можна отримати за програмою, 254 лікарські засоби, 78 з яких безоплатні, інші відпускають з незначною доплатою. Майже половина з них іноземного виробництва. До слова, лікар в електронному рецепті повинен вказати не конкретну назву лікарського засобу, а діючу речовину, яка може бути присутня в багатьох найменуваннях ліків. Якщо необхідних ліків немає в одній аптеці, пацієнт може звернутися до будь-якої іншої в будь-якому іншому населеному пункті. Дуже важливо для пацієнтів, які мають серцево-судинні захворювання, цукровий діабет або бронхіальну астму, якщо вони ще не приєднались до урядової програми «Доступні ліки», зробити це вже сьогодні, оскільки дуже часто саме восени починається так звані загострення цих захворювань. Тому дуже важливо, щоб пацієнти вчасно почали прийом своїх препаратів і таким чином попередили ускладнення.